Ви знаєте, сьогодні така приємна нагода нагородити вас, відзначити державною відзнакою «Національна легенда України». Відзнаку будуть отримувати як ті, що з нами зараз, і як ті, що з нами завжди в наших серцях залишаться. Ми відзначаємо всіх тих, хто щоденно, як всередині нашої держави, так і зовні захищає нашу незалежність, суверенітет своїм талантом, своєю вагою і своєю роботою. Роботою різною, але надзвичайно важливою. Це талановите коріння нашої держави буде передаватись від одного до іншого покоління. Тому вітаю вас і пишаюсь, що живу з вами в одній прекрасній Україні. Слава Україні!